Монети і зображення тварин – одна з найбільш цікавих та опізнаних тематик для колекціонування. Ба більше, кожен з нас не проти мати якусь цікаву монетку в себе в гаманці. Ще в давній Греції зображення тварин ставали емблемами міст. А на сьогодні немає жодної держави, яка б не мала свою тварину-символ. В Україні це лелека білий, в Австралії – кенгуру, в Британії – лев, а в Канаді – бобер. Обожнюю монети, а особливо цю. Вона дісталась мені в Бурунді, країні на сході Центральної Африки. Загалом серія складається із 6 монет, але погляньте ось на цю. Ви бачили таку тварину? Правильно, ні. Бо ця дивна птаха живе лише в Африці. А зараз поставте відео на паузу і спробуйте здогадатися, з якого матеріалу зроблена ця монета. Знайомтеся, це китоголов, його найближчими родичами є пелікани. Справжній велетень має зріст до 1.5 метра і характерний дзьоб, через що отримав свою назву. Арабською його ім'я звучить як Абу Маркуб, батько черевиків. Схоже, всі мають власні асоціації із зовнішністю китоголова. Китоголови зазвичай бродять поодинці, але інколи збираються у невеликі зграї. Навіть шлюбні пари не проводять багато часу разом. Певно, китоголови є найбільшими інтровертами у світі птахів. Цікаво, а чи можна якось розворушити китоголова до спілкування? Можливо, допоможуть настільні ігри? Я думаю, що це має спрацювати, особливо якщо прислухатися до порад Woodcat Games. Це новенький YouTube-канал, присвячений оглядам настільних ігор та коміксів. Ми впевнені, що кожен зможе, від найменших до найстарших, знайти те, що його цікавить найбільше. Всі посилання в описі, обов'язково переходьте і підтримайте. Живе китоголов біля боліт. Там же й знаходить поживу. Довгі ноги дозволяють заходити досить глибоко в воду, а сильно розщеплені пальці не дають застрягати в мулі. Незважаючи на такі пристосування, птах досить лінивий і намагається зайвий раз не втрачати енергію. Ходять більше по мілководді, особливо у місцях, які прочистили бегемоти. Там і ноги не путаються у водній рослинності, і риби більше. Живляться китоголови рибами, жабами, черепахами, а іноді навіть крокодилинятами. Міцний дзьоб із очком на кінці дає таку можливість, а інколи їх поживою можуть стати і птахи. Але з усього цього різноманіття птах надає перевагу протоптерам. Напевно, екзотична дводишна риба найбільше відповідає смакам пташиного гурмана. Гнізда китоголовів такі ж величезні, як і самі птахи, близько 2,5 метрів в діаметрі, побудовані з очерету та папірусу. Незважаючи на великі розміри, його вміло ховаються від прибережної рослинності. А враховуючи потаємний характер китоголова, помітити його дім стає ще важче. Птахи насиджують яйця не по-європейському, що викликає здивування. Самки китоголовів зазвичай насиджують яйця лише увечері та вночі, а вдень температура дозволяє не сидіти на одному місці. Якраз вдень китоголови частенько ходять до води, набирають її у дзьоб і поливають яйця, охолоджуючи їх таким чином. Таким же чином батьки купають своїх пташенят. На жаль, через активну людську діяльність популяція китоголовів стають з кожним роком меншими. І невідомо, чи зможуть наступні покоління побачити цих чудових птахів. Дякуємо за перегляд. Поширюйте це відео серед друзів, оцінюйте його лайком та коментарем, а також шукайте нас в інших соцмережах, де ми поширюємо цікавий контент. А якщо назбираємо 100 лайків, то вийде нове відео про тварин з монет. Також хочемо подякувати тим, хто нас підтримує, нашим пташкам з Патреон-годівниці. Дякуємо, що ви з нами. До зустрічі!